Колили гаю спати, та вже думаю, в основному, як би спати, щоб файно ночі йшла, а слідуюче думаю, що буду чинити на слідуючий день. Бо якщо в мене заняття не є, я дуже погано себе чувствую. І що ви чините? Займаюся садоводством, вдома полю, коплю, сажу, то все, що положено на господарство я робити. А ліки які їсти? Ліки в основному почти що ніякі. І за алкоголем дивлюся, щоб бити на ви. Остальне м'ясо люблю, овочі люблю, фрукти люблю. А остальне так, не по возможності. А на вив то ліпше мало паленчини чи, вина добро? А то не зловживати і то, полезно. Якщо не зловживати, зато я кажу, маю чоловіка, мати ж ся відносити в то на ви. До того. Ну, то й на що віддиха. Більше би нежелательно, як тут 8 годин, но 8 годин віддай так, як має бути. Роботі. Роботі. Да. І не менше. А що любите? Який у вас раціон? Що, чим харчуєтеся? Обично домашню обикновену пищу, що жінка готовить. Ото страви які? Ну, то картошка, пасулі зелені, пасулі м'ясо, гуляш, солонину люблю, помідори, таке, все, що вдома є.